Вот как раз их класс был. І ключове тут слово «був». Ранок у Житомирі почався знову із бомбардування. Ворог знищив ліцей номер 25 у центрі міста. Густий дим і купа рятувальників довкола. Ось така зараз картинка. Сьогодні о 9:30 стався авіаудар. Як ви бачите, школи номер 25 немає. Ну як? І половинка залишилася. Про те, що на цьому місці була школа, тут нагадують, усюди розкидані посібники. Ворог вцілив ракетою прямісінько у навчальний заклад. Тут і досі триває рятувальна операція. І ми надіємося, що там нікого немає. Та в момент влучання ракети у школі таки були педагоги, але вони дивом уціліли і зараз намагаються урятувати хоч якесь майно ліцею. От настояще водиться. От що вціліло, то ми стараємося поки забрати. От, і були всередині якраз. 7 чоловік. Всі живі. Це Павло Охрімчук, вчитель трудового навчання та технологій. У 25-му ліцеї він пропрацював добру частину свого життя. А зараз дивиться на розвалини і згадує, що де тут було. Ви бачите, що майстерні знизу, зверху бібліотека, тут комп'ютерний ось. По шматочкам жителі тепер збирають уламки від своїх вікон. Від удару вони усі повилітали. Полетіло вікна всі в дом. Я якраз чисто случайно знаходився понад стінкою. І зразу дим. У нашому будинку одна жіночка постраждала. Пан Петро, згадуючи війни, які йому довелося пережити, каже, такого злочину проти народу світ ще не бачив. Маючи досвід, це злочин такого порядку, якого не бачив світ. Якщо росіяни не встануть і самі не знесуть цю кліку, доброго не жди, нічого. Про ці страшні події на згадку чоловік забрав собі книгу, яку відкинуло з бібліотеки на землю. Каже, не може дозволити, щоб підручники валялися просто неба. Узяв просто, мені просто якось не по собі ці всі лабораторні роботи. Я сам хімік, доктор наук, професор. Після вибуху не минуло й кілька годин, а волонтери й небайдужі вже починають готуватися розбирати завали. Лише чекають команди рятувальників. Ну, завали розбирати. Ви вже готуєтеся допомагати? Ну, да. 40 рятувальників виїхало на місце події. Пощастило, адже пожежа не розгорілася, а за попередньою інформацією, жертв чи постраждалих таки немає. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.